Олександр Куцький приходить до підліткового клубу кілька разів на тиждень. Найбільше подобається грати в настільні ігри, каже хлопець. Ми часто граємо шахи, граємо теніс, більярд, ігри всякі настільні. Ну, коли появляються якісь нові ігри або когось ще не бачив, то хочеться якось придумати щось нове тут, щоб гратися, або ту гру вже придумати якісь свої правила. Діані Койді 12 років. Дівчина розповіла, їй подобається відвідувати такі заняття. Я приходжу з друзями, граю в шахмати та в настольні ігри. Найбільше подобається те, що тут можна порозмовляти з іншими дітьми і пограти разом. У клубі з дітьми займаються як в приміщенні, так і на вулиці. Педагог-організатор міського центру по роботі із дітьми та підлітками, що розташовується в мікрорайоні Дубове, каже, здебільшого до них приходять діти, які проживають поруч. Дітки можуть всі, хто бажає, прийти до нас. Відповідно, з 6 до 18 років відвідують наш клуб. Дітки мають змогу пограти в шахи, шахмати, теніс, настільний більярд, різноманітні настільні ігри. Також ми маємо змогу вийти на вулиці з певним інвентарем. Минулого року за 2 місяці діяльності спортивного волонтерства заняття відвідало близько 400 підлітків. Цього року від початку роботи охочих значно більше, розповідає директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Проект заснований з метою ознайомлення дітей з різноманітним видами спорту. В цьому році ми вирішили розширити проект, не тільки включати спорт, а ще і художні, естетичні і там мистецькі напрямки. За карантин їм немає де з чим займатися, їх набагато більше зараз. В них попит виріс. Одночасно в приміщенні клубу, згідно із карантинними обмеженнями, може перебувати до 10 осіб. Дотримуючися всіх там рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і обмежуємо кількість відвідувачів. Якщо минулого року в нас спортивне волонтерство працювало від початку і до закриття клубів і приходила відповідно більша кількість дітей, цього року обмежено. Ми проводимо попередній запис. 10 чоловік першу годину, другу годину інші 10 чоловік, потім наступні 10 чоловік під час роботи клубу. Відповідно, вони по запису приходять і отримують своє дозвілля, свої знання. Триватиме проєкт до 31 липня включно. Відвідування закладу безкоштовне. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.